Отже, з 14-го року я все-таки їздив на фронт лише з волонтерською місією. І, скажімо так, взагалі мене це все плавно перетікало з Революції Гідності. Тобто спочатку я виступав, до речі, от в Одесі, в Миколаєві, Херсоні і в Харкові на підтримку єдності України. От це був кінець лютого 2014 року. Потім, так, за іронією долі, певною мірою щасливою, ну так, не певною мірою, а 100% щасливою, я 1 березня приїхав до Полтави теж підтримати місцевих активістів. І в цей день уже в Харкові був коридор ганьби, там російський прапор. Ну, тобто, вчасно перемістився, як по-військовому. Пізніше у мене відбувся перший концерт, ще тоді не було оголошено навіть АТО. Це було 7 квітня 2014 року в Амвросівці. Вона, ну, на жаль, давно вже окупована. Будемо її відвоювати. Це був цікавий досвід, тому що я виступав для призовників не з, скажімо, центральних і західних областей, а з Дніпропетровської, Донецької якраз області. І, ну, з одного боку, скажімо так, в мене не було якихось конфліктів. Я побудував цю зустріч таким чином, що я їм між піснями розповідав історію взаємостосунків між Україною і Росією протягом там майже 1000 років. Єдине, що вони мене в кінці запитали, чи був я на Майдані, і трохи засмутили, що я був на Майдані. Ну, така от була історія. Але, ну, відчувалося, що навіть в їхнього офіцерського складу дуже бракує там елементарних знань з історії. Там, наприклад, Степана Бандеру називали Остапом Бандери. Ну, тобто, тому що, ну, зі зрозумілих причин. На війну я вперше мав їхати взагалі-то в щастя. Але потім там переграли, і я поїхав в Маріуполь. От. Ну, ця поїздка була така тривожна, тому що вже відчувалась війна, і там була максимальна конспірація. От. Ну, але загалом, уже коли туди приїхав, це, до речі, було для полку Азов, і там все досить приємно пройшло. Чесно, от найприємніший такий спогад і відкриття було те, що їм дуже сподобалась пісня «Додому», яка, ну, тобто, не меч Арея, там, не, ну, не щось таке бойове громом і вогнем, а от «Додому», і прям вони так вау. І з тих пір так, ну, я дуже люблю цю пісню, але і така оцінка цієї пісні в моєму репертуарі теж виросла. От, потім були поїздки і в Дебальцево, там теж була історія, коли оголосили там небезпеку в повітрі, що може бути обстріл, і типу перемістися з кухні в бліндаж, переміщаємося в бліндаж. От, а потім мені там командир каже: ну, взагалі-то у нас дерев'яні перекриття, тому якщо гради прилетять, нас то не врятує. От, і я тоді співав. Співав для того, щоб якось перебороти цей страх. От, ще були цікаві історії. На горі Карачун, в Краматорську. В Краматорську я вперше стріляв з автомата Калашникова, тому що в мене з поважних причин по здоров'ю я строкову службу не проходив. Поглох страшно, мене ніхто не попередив. Ну, тут взагалі і наушників тоді ще не було у більшості. Я оглух і мав їхати на наступний концерт, страшно переживав. Ну, от на Карачуні, слава Богу, був знайомий лікар-козак Валерій, він щось подивився мої вуха, сказав, це все фігня, покапав мені щось. Ну, але співав я ніби як затуливши міцно-міцно вуха. І досить цікаво був такий досвід, і там два десь тижні вуха відходили. Та, ну, мабуть, я ще згадаю, в мене дуже такий є сентимент. Ну, в принципі, до двох людей від самого початку війни. От, власне, до Амвросівки мене запросив Олексій Пастернак. Це такий, ну, особливо тоді, малопомітний офіцер молодшого складу, але який дійсно намагався і досить небезуспішно, ну, проводити якусь просвітницьку діяльність в Збройних силах. Наприклад, і він привозив і мене, і Олега Скрипку, і Тік, і там, можливо, когось забув.
От, і врешті-решт, до речі, саме він був причетний, він був організатор зйомки оцього кліпу на марш нової армії, наприклад. Ну і також величезний сентимент – це ваша жива легенда, мій давній побратим, скажімо, пірат-бандерівець – це позивний, а так Володимир Мусяк з Одеси. От, він двіжував ще, коли був живий Максим Чайка, і, власне, це був його побратим. І от він штурмовик з 14-го року. І я пам'ятаю, я на благодійному аукціоні продав бас-гітару свою, на якій писався, там і їхали козаки, і пісня Чугайстра. Це було тоді 8 тисяч, це ну, втричі дорожче, ніж вона би мала коштувати. І це пішло пірату на шолом, здається. Потім от ми робили з «Тінь сонця» концерт, перший такий великий благодійний, теж там ну, різним підрозділам намагались допомогти. Тоді це ми зібрали 80 тисяч, але це був 14-й рік. Ну, така сума досить відчутна. От, щось таке, так. Приємно, що з піратом буквально нещодавно зустрілись в Харківській області. От, він невтомний воїн, такий молодий душею. Ну, в принципі, як і я. Ми ровесники, йому ось-ось буде 40, а мені влітку було 40. Так що так. Ну, такі якісь перші, мабуть, спогади. Ну, мабуть, та, згадаю два таких трагічних моменти. Це загибель Антона Цедіка та Віктора Голого. Це такі перші мої особисті втрати. Скажімо, ми не були, можливо, так дуже близько знайомі, але я дуже добре знав, поважав цих хлопців. І з кожним із них я пройшов трішки таке громадсько-політичне життя. Віктор Голий мені допомагав на виборах, коли я балотувався до Верховної Ради як єдиний кандидат від опозиції. Це був ще 12-й рік. От. А Антон Цедік допомагав мені на київських виборах. Там, знову ж таки, була спроба все-таки пробитись до Київради, зробити її кращою. Пам'ятаю, так символічно на День матері ми дарували дівчатам квіти. І Антон брав в цьому участь. І от зараз ми з його мамою, наприклад, дуже так дружимо. От, Віктор загинув під Дебальцево, а Антон Цедік загинув в цьому зрадницькому, іловайському зеленому коридорі. Обом їм, ну, приємно, в Києві Антону присвячена вулиця на Шулявці, а Віктору в його рідній Знам'янці, там центральна вулиця, по якій я дуже багато ходив, там було всяких багато пригод, як ми тікали від регіоналів, там, які нас намагались залякати. Коротше, цікаві історії. До речі, і мені там же допомагав Олексій Пастернак. От бачите, таке дуже переплетено. До речі, цікавий був у нас такий експромт, практично анекдот. Як я приїхав до Одеси, то сідаємо в таксі, і організатор, ну він з Херсона, він неправильно висловився, він каже, Одеса – маленьке село, ми тут один одного знаємо. Таксіст – ні-ні-ні, Одеса – це велике село, а от навколо Одеси – так, це маленьке село. Ті дні така була морока, нерви, там, в першу чергу, як захистити свою родину. У мене двоє маленьких синочки, ну як зараз уже трошки постарше, але 5-2 роки. То в першу чергу турбуєшся про сім'ю. Чесно зізнаюсь, я не очікував цього повномасштабного вторгнення. Можливо, тому що я якось... Коротше кажучи, я просто, коли намагаюсь прогнозувати щось, я намагаюсь дивитися на ситуацію очима ворога. І мені здавалося, що Путін чергову помилку не зробить стратегічно для нього. От. Ну, він її зробив. Ну, тобто таке. Але знову ж таки, та, ми, я вважаю, здобули вже головну перемогу. Скажемо, ну тут важко сказати головну, не головну. Дві зараз важливі задачі. І першу задачу, я вважаю, ми виконали. Ми зберегли нашу державність. Причому зберегли, ну, втративши так вдвічі більше територій поки що, але не втративши жодного нового обласного центру. Тобто Херсон ми повернули. Відповідно, це дуже круто, але, звичайно, це ціною, в тому числі, загибелі славних воїнів або цивільних людей. Знову ж таки, я їхав сюди і ну, згадував про от ту маму і зовсім юну донечку, які загинули. Це як символ Одеси, тобто
один з символів. От. Тобто я не очікував, але повномасштабка почалася. Спочатку я перший тиждень, ну, перші дні там ми пристроїли в Київській області діток, і далі вже я там допомагав біля на в'їзді в невеличке місто в Київській області Ржищів на блокпості. А потім дивлюсь, я ж просто хотів піти у військо, але ну, ці всі черги, і в мене по стану здоров'я взагалі ж там був білий білет. Тобто думаю, ну, не знаю, буду якось давати собі раду в таких, от, можливо, ДФТГ, якісь там блокпости, там і сім'я поряд, все. Тут дивлюсь, мій приятель сліпий на одне око вже сидить з калашем. І думаю, ні. Значить, є якісь все-таки можливості потрапити в Збройні Сили. І я, звичайно, позвонив йому. Потім, але туди я не потрапив. Я, правда, не розумію, як він потрапив. Ну, він потрапив. От, мене там забанили жорстко, сказали, ну, раз у вас білий білет, а і у вас поважна причина, так ми вас не візьмемо, навіть і не просіть. Ну, але того ж дня я подзвонив моєму побратиму, до речі, по народовладі, політичній силі, нашій такій молодій партії, який вже був в 130-му батальйоні ТРО, і він сказав, що нам іміджево це дуже буде вигідно, цікаво, я поговорю з ротним, вважаю, що тебе вже взяли. От. Ну і дійсно, він каже, приїжджай завтра о 8-й ранку, там я чекав, там трошки була затримка. От. От, скажімо, там всі Солом'янські РДА, а там базувався наш перший підрозділ, трохи було так, в певний момент мені якось лячно, я думаю, я таке серйозне рішення приймаю. Ну, не знаю, але після того якось все пройшло, минуло, і я переміг страх і навіть намагався і намагаюсь підтримати побратимів в екстремальні моменти. До речі, першим екстремальним, але щасливим моментом було те, що ми в Києві. Ну, спочатку ми там, більшість із нас зовсім зелені, не обстріляні люди. І ми стояли на західній частині Києва, на Борщагівці, там біля Кільцевої вулиці. От, і раптом бабах, щось поряд прилетіло, почала валитися стеля трошечки. От, виявилось, що насправді просто нам неймовірно, от, як кажуть, коротше, дуже нам пощастило. Летів бук, який розрядився, детонував білборд біля нашого будинку. От, так що, отак от, ракета все-таки знала, куди влучати.